Відсьогодні в Україні стартують масові перевірки пожежної безпеки. Інспектуватимуть торгові центри, кінотеатри, школи та дитячі садки. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман за підсумками наради з головою Держслужби з надзвичайних ситуацій. Якщо підприємці перешкоджатимуть інспекторам, можна залучити силовиків. Водночас прем'єр попередив, перевірки не мають стати інструментом тиску на бізнес. Нам не треба ні штрафні санкції. Нам треба безпека людей в цих закладах. І тому дуже важливо, щоб ви швидко працювали, давали свої рекомендації. І ці рекомендації мають представниками бізнесу виконані бути дуже швидко і якісно. І якщо хтось в гонитві за гривню додатковою хоче захаращити свій заклад додатковими конструкціями, які обмежують план евакуації і так далі, ось з тим не треба дуже жорстко потім поступати.